26 червня в Україні відзначається День кримсько-татарського прапору. Ми вийшли на вулиці Києва, аби спитати людей, чи знають вони, як виглядає прапор корінного народу України. Так, я буду показувати ось цю фотографію і буду питатись людей, чи знають вони прапор якої це країни. Скажем, Казахстана. Це Крим. Це кримська, українська, це український Крим. Казахстан. Ще варіанти? Немає. Схоже трохи на прапор Казахстану. Я вам зараз покажу прапор, а ви мені скажіть, прапор якої це країни. Буркіна-Фасо. Мені треба загуглити. Це кримсько-татарський прапор. Це кримсько-татарський прапор. Це нашої, мабуть, країни. Я не знаю, я з прапором взагалі ні. Ні, дякую. Дивіться, я зараз вам покажу прапор, а ви мені скажете прапор якої це країни або народу. Добре. Татари. Чесно, поняття не маю. Це прапор кримських татар. Дуже вам дякую, гарного дня. І вам. Я вам зараз покажу прапор, а ви мені скажете прапор якої це країни або народу. Добре, давайте. Крим. Кримські татари. А це кримсько-татарський. Так. Дякую вам дуже. Так, Дякую. Крим скоро буде наш. Обов'язково. Казахстан? Ні, не Казахстан. Кримсько-татарський. Все правильно. Давайте згадаємо. Україна. Та ну як ви що Ні, це точно Україна. Україна. Крим. Це Ага, кримсько-татарський? Так. Дуже вам дякую. Гарного дня. Тепер будете знати, що вони з українським одного кольору. Так. Це якийсь, не знаю, Узбекистан. Ну не знаю, може мені так кажуть. А вам яка? Мені кажеться, що це якісь Філіппіни. Меджліс. Кримсько-татарський. Не знаю. Ні, не знаю. Кримський, татарський. Даня, иди сюда. Что это может быть? Какое это? Не знаю. Без поняття. Не знаю. Ні, я не знаю, насправді. Ні. Напевно, щось в Євразії, десь в цій стороні частині, так? Чи Це ні? кримсько-татарський. Кримсько-татарський прапор. Тепер будете знати, як він виглядає. Дякую вам, гарного дня. Білгородська Народна Республіка, якщо маєте. Кримсько-татарський прапор. Кримсько-татарський. Ну, чесно, перший раз бачу, скільки живу в Україні, перший раз таке бачу. Тепер будете знати. Ну, будемо знати. Дякую вам дуже, гарного дня. Вам також. Я вам хочу зараз показати прапор, а ви мені скажете прапор якої це країни або народу. Це легко. Крим, це Крим, я знаю, Крим це Україна. Ми співали, я в хорі Дніпро Київського університету, що є першими виконавцями Щедрика. Ми зробили таку кавер-версію Вакарчука, пісню що, про Крим, що Крим буде наш, то класно. Дякую вам дуже, гарного дня.